Покербет. Обирай свій спорт. Я думаю, що це буде... Це майже бути, ми не можемо подивитись в майбутнє, це тільки мій брат може зробити. Але ж я впевнений, що наступний поєдинок між Фюрі і Усіком, чи він буде дуже короткий, Олександр Усік накультує Фюрі, чи він буде дуже складним для бойспортсменів, ще складніше, ніж був перший. Ми бачили, що до 9-го раунду поєдинок був дуже складним. Але ж Олександр, я пишаюся. Він всього досяг в крузовейт вісової категорії, і потім, коли він перейшов в тяжковаги, ну, для мене це було також питання, для нього майже було питання, як там буде. Бо взагалі інші умови. Розміри і вага, але ж він просто, ну, він зайде в історію як один з самих унікальніших спортсменів і технічних спортсменів боксу.